Ось цю роботу під назвою «Ціль» закарпатський художник Сергій почав писати за 2 дні до війни. Зазвичай чоловік на свої картини витрачає місяці. Цю ж завершив всього за 4 дні. Фактично таке передчуття війни, і під час війни я її вже завершив, цю роботу, назва роботи «Ціль». Просто це був такий трошки шок, для всіх громадян це був шок, що сталося. В цьому шоці закінчилася робота в такому стані. Хотів цією роботою показати, що люди, українці, які зараз в Україні, коли сталася така ситуація, кожен із нас під прицілом, під ворожим прицілом. І ми маємо знати, що ми є. Маємо згрупуватися, бути як одною командою. Нині робота прикрашає виставкову залу обласного музею, стала невід'ємною частиною виставки під час війни. Ми всі свої експонати, які висіли у нас постійно, діюча тимчасова виставка, звичайно, ми все мали попрятати, забезпечити в безпечному місці. Ми вирішили, що музей як інституція вирішила, що зробимо площадку таку, для тих художників, які біженці, переселенці вимушені, які тут залишаються, які йдуть далі. Тобто цей процес хоч якось координувати. Кілька десятків робіт з актуальною тематикою збирали кілька тижнів. Нині їх вистачило, аби оформити 3 виставкові зали. Є тут і скульптури, і дизайн сьогодні в музеї відповідний. Це від дітей до жінок, щоб не просто сидіти, нічого не робити, а щось робити, користь якусь. І оце ми теж, там якийсь чуть не дитячий садок, вони зробили, що таку прекрасну річ. Всі ці роботи збирають по всій Україні. Переважно виконані вони художниками, вимушеними переселенцями з різних куточків України. Ось ці картини передала художниця з Києва. Вчора принесла Леся Рибченко, вона з Києва, чудова художниця. Ось вона переїхала недавно в Ужгород з дітьми. Ось, і принесли свої роботи. Так само доньки роботи чудові. І ми будемо зараз виставляти. Завтра, післязавтра ще будуть підносити з Одеси, з Донецька. Митці переконані, для працівників мистецтва така виставка вкрай необхідна. Адже мають можливість творити та бути потрібними. Тішать роботи і відвідувачів. Мені дуже сподобались роботи. Я на них дивлюся і бачу, що насправді це дуже складна робота, але дуже гарна. Так, трішки зараз нам треба всім позитиву, тому ось з донькою пішли, щоб якось відлегтись від цього всього. Роботи дуже гарні. Наразі вхід на виставку безкоштовний, але її ще укомплектовують. У музеї радо чекають на роботи всіх охочих художників. Як тільки заповнять всі виставкові зали, проведуть аукціон продаж робіт. І 50% від мистецького збору планують пожертвувати на потреби ЗСУ.